Першим невидимому, але небезпечному ворогу зазирнув у вічі дніпрянин Олександр Лісняк. Крізь десятиліття чоловік і досі відчуває присмак атомної катастрофи. Портретна замальовка – далі у випуску. У квітні 1986-го Олександру Івановичу було 26 років. Він один з перших, хто вирушив на Чорнобильську АЕС ліквідувати наслідки аварії на 4-му енергоблоці. Чоловік згадує, 35 років тому його направили до епіцентру вибуху. З воєнкомату приїхала машинка, 20 хвилин на збори, з собою нічого не брати, тільки паспорт, воєнний білет. Там нам сказали, що ми призваны на месяц на учебные сборы. Но еще не сказал никто, что именно в Чернобыле. И потом уже утром, 7 мая, когда нас попадали машины, нас погрузили на машины, нам сказали, что мы направляемся в Чернобыль для участия в ликвидации аварии на ЧАЕС. У зоні відчуження на Київщині Олександр Іванович провів понад місяць – із 7 травня до 11 червня. Чоловік розповідає, засобів захисту тоді не вистачало, тому на зустрічі з невидимим і небезпечним ворогом доводилося йти лише у респіраторі. Непосередньо під сам реактор сливали жидкий азот, замражували ґрунт, охлаждали цей реактор. У нього ж температура була 4 тисячі. Його треба було охладити. Бетон плавився, земля плавилась. Кус металу на губах, на зубах, на язикі. Це було постійно всі дні. І тут, коли ми поїхали на 30-ліття аварії в 16-му році, той же самий привкус ми відчули знову. Тобто радіація там є до сих пор. А цей спогад закарбувався у пам'яті чоловіка назавжди. Пустота. Ні одного чоловіка. Ні. Ти їдеш, все мертве. Вимерло все. Ну, вообще, как будто бы прошло как торнадо, смерть прошла. Все брошено, все те саме, все валяється. Тоді про нищівний вплив радіації нічого не розповідали, згадує чоловік. Про наслідки перебування в зоні катастрофи він та сотні тисяч інших ліквідаторів дізналися після повернення додому. Постійна боль, печень, болить весь організм. Тобто весь організм, весь те саме. От зараз на руках, видите, будуть п'ятна по всьому тілу. Ніхто не може определити, що, як, чому. Поки ми там були, об этом ніхто не думав. Совершенно. У нас було одно, як можна швидше це все уничтожити і повернутися додому. Зараз Олександр Іванович на пенсії, у нього дружина, двоє дітей та трійко онуків. І сьогодні, скрізь роки, чоловік з упевненістю каже, ні про що не шкодує. Ми були воєнослужащими, ми виконували приказ. Тобто свій долг. Ну як я можу змінити долг, якщо я давав присягу на вірність родині і отечеству? Ну як можна було змінити долг? Марія Требушенко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».